ты свои грехи и попроси у Бога прощения. Примирися с Богом. Господь Иисус Христос, Він помер за наши с вами провини. Він висів на кресте, проляв святу кров за тебе и мене, дорога людина. Но Він воскрес. На великий день, на Пасху ми говоримо, воістину воскрес. Хтось це каже по релігійним переконанням, а хтось усвідомлює, що Він є живий. Він сьогодні закликає тебе людина покаятися. Бо завтрашній день не в нашій владі. Сьогодні Бог кличе. Господнє слово каже, що всяка людина. Однажды была дана такая возможность народиться в цей світ. Однажды будет дана возможность покаяться, попросить у Бога прощения. И однажды такая будет возможность встретиться с Богом. Каждый из нас, вот он народжується, дают свидетельство. Свидетельство про народження. Потім, хто одружується, дають свідоцтво про сімейний статус, а потім свідоцтво про смерть. А є ще інші свідоцтва. Це свідоцтво про нас. Ми принесемо до Бога. Кожна людина зустрінеться з Богом. Кожен із нас буде зустріч. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, но мав життя вічне. Бог не бажає, щоб хто-то із нас був пеклим. Бог бажає, щоб всі люди прийшли до щирого покаяння. Даруємо безкоштовно християнську літературу. Хто бажає, може взяти. Це безкоштовно. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спас. Хто вірує в нього, той не буде засуджений. Хто не вірує в нього, той вже засуджений. Що не повірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Судження состоїть в тому, що світло прийшло в світ, но люди більше полюбили темряву. Бо їхні вчинки були зли. Бо кожен, хто робить лихо, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганули вчинки його. А хто робить за правдою, той до світла іде, щоб діла його виявилися. Бо зроблені в Бозі вони. Бог любить кожну людину. Кожен, хто проходить сьогодні, Бог любить тебе, дорога людина. Бог не бажає, щоб хтось з нас загинув. Бо Він бажає, щоб всі люди прийшли до щирого каяття. Господь каже, що Він поставив людей, щоб вони йшли і звіщали добру новину. Добра новина сьогодні в тому, що людина може отримати прощення безкоштовно. Безкоштовно. Господь Ісус Христос, Він дуже велику ціну заплатив за кожного із нас. За тебе і мене Господь сплатив на хресті. Він помер. Він, подолавши смерть, третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні